Рематч. Грають вони, перемагаєш ти. Ще Мессі винаходить він в куті. І пас правильний, вчасний. І Мессі все правильно робив, круту на атаці з периметра. І це ще один другий вже у цьому матчі. Мішула. Із кута, до речі, ви звернули увагу, друзі, Куртоуса, можливість так отримати м'яч у вільній зоні. Звернули увагу, що в той кут вже і Близнюка, і тепер вже Мішули відтісняють одразу двоє гравців Запоріжжя. Мішула тим часом атакує і влучає здалеку. І ось так відрив однією правою Тібото без... Здавалося, особливо екшену, але надійно і таке китком згори. За терплячістю Богдан, звісно, це чи не ідеал, я б сказав, при всіх. Янк на дальню, але там же з Близнюком працюють, але ж він забирає таке можливість собі отримати три очки в одній атаці. Так, не дальнім китком, який в баскета Запоріжжя. По можливості, звісно, не без краплень оборони, яка змушує деінколи суперника. Давайте, алеюп, відзначимо тим часом від Артема Ковальова і маленького Київбаскета, змайстрований з красивим данком. Надійний, 2 в 1, вихід, кількісна перевага реалізується ось таким чином. Мальчевський, Кефі, Грицак, Сізов і Тихонов, якщо продублювати ці слова. Перехоплення від Сізова, капітан розганяється і заробляє собі цю... Кефі йде під Близнюка. Кефі сам до кінця. Нарешті, як для Кефі з нейтрального боку. Без іронії це кажу, але це стається, коли ось такий переконливий. Стартовий центровий. Команда Енерса Багацькіса повернутися на майданчик. А тим часом інший представник передньої лінії Сергій Павлов. Ви бачите, яким чином використовує. Прилітають легкі три раннім нападом, раннім китком. Прилітаються Месі. І ось тут легкі два з двох рук забиває данком, оздоблюючи цей м'яч. Без варіантів, закладаючи в кошик. У порцію часу на майданчику за рішенням латвійського фахівця. Показ від Кефі тим часом прибирає Павлова пасом. Гравців Київбаскета, маю на увазі інших. В Запоріжжя інша історія. Кефі 32 хвилину, 31-ту даруйте, дограє. Тим часом Артема Ковальова визначає у складі команди зі одразу, що 6 підбирань, тому що на чужому щиті попередній має бути зарахований. Можна данкувати з двох рук, з розвороту через спину. Щедро Андрій Грицак зараз потішив себе та команду емоціями, особливо в такий непростий для неї час. Відповідно до поточного розриву. Ось так. Київбаскет, вони вже вітають один одного, це зрозуміло. 77-53. Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти.